В Аргентині обвалився гігантський льодовик. Захопливе природні явище фахівці передбачили і зафільмували. Крижана арка, створена водами місцевого озера, хряснула і спала донизу за лічені секунди. Таке явище відбувається раз на кілька років. Льодовик, що має назву «Білий велетень», не витримує тиску води і падає. Однак потім крига помалу знову намерзає.